На Тернопільщині сільський голова вимагав майже 2 мільйони гривень за виділення землі. Подробиці у сюжеті. До правоохоронців Тернопільської області звернувся один із жителів Тернопільського району із заявою про те, що сільський голова одного із сіл Тернопільського району вимагає у нього неприйнятну вигоду в розмірі 12 тисяч доларів США за прийняття рішення щодо виділення земельної ділянки. Ці гроші мали слугувати гарантом у вирішенні усіх питань з документами. На гарячому під час передачі частини грошей, а це 230 тисяч гривень, працівники органів внутрішніх справ по боротьбі із економічною злочинністю МВС України в області разом з представниками Міністерства внутрішніх справ піймали посадовця. Дана подія внесена в ЄРДР відповідно до статті 368 частина 3 Кримінального кодексу України. Одержання хабара в особливо великому розмірі або службовою особою, яка займає особливу відповідальне становище. За результатами проведених слідчих дій сільський голова був затриманий в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та проводяться невідкладні слідчі дії. Та також перевіряється даний сільський голова до причетності до вчинення інших злочинів щодо неодержання примірної вигоди. Триває слідство.